Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Крапки над і». В студії працює Марія Савицька. Сьогодні ми будемо підбивати підсумки тижня, що минає. Основним зовнішньополітичним підсумком цього тижня в Україні став безвізовий режим. За проект резолюції проголосував 521 депутат Європейського парламенту. 75 проти, 36 утримались. Безперешкодно наші співгромадяни зможуть пересуватись з середини червня. Але чи настільки безперешкодно? Коментуючи надання для України безвізового режиму, президент Петро Порошенко зазначив, що тільки протягом 2016 року понад 15 мільйонів разів українці перетинали кордони з країнами ЄС. Тепер, коли нам надали такі привілеї, бажаючих відвідати інші країни побільше. Звісно, якщо буде фінансова спроможність. Звичайно ж, і уряд, і вся влада мають наполегливо працювати над тим, щоб кількість співгромадян, які фінансово можуть собі дозволити мандрівки до Європи, рік від року зростала. Але рішення Європарламенту – це значно ширше, ніж вільні подорожі і свобода пересування. Європейські прикордонники у будь-якому разі перевірятимуть мету візиту і можуть не дати дозвіл на нього. Власне, є перелік вимог, які поширюються абсолютно на всіх – з візою ви чи без неї. Мають бути відповідні документи, зокрема закордонний паспорт, проїзний на дитину тощо. Ви не можете бути серед тих, кому заборонено в'їзд до країн ЄС, хто становить загрозу для громадського порядку та безпеки. І головне, у вас має бути достатньо фінансів як для знаходження в Європі, так і для повернення до України. Президент пообіцяв, що уряд і він сам докладатимуть зусиль, аби збільшити статки українців. Але поки Європа для більшості жителів країни як була, так і залишається недоступною. Крім того, кордони дійсно стануть відкритими для тих, хто має біометричний паспорт з чипом, на який записані фото, підпис людини і відбитки пальців. Якщо ви не маєте такого паспорту, отримувати візу доведеться все одно. Петро Порошенко впевнений, що безвізовий режим дасть можливість українцям бути ближчими до європейського культурного простору. Це яскравий маркер того, що Україна – частина об'єднаної Європи від Лісабона до Харкова, і ми поділяємо спільні цінності. Це свідчення стратегічної правильності нашого європейського вибору, успішності та безповоротності нашого курсу на інтеграцію до Європи. І нарешті, сьогоднішнє голосування – це визнання Європейським парламентом глибини наших реформ. Нагадаю, що план наших дій із досягнення критеріїв, необхідних для візової лібералізації, складався майже з 150 пунктів, і всі вони виконані. Про якість реформ і проблеми, які були виявлені в ході їх реалізації, краще помовчати. Міжнародний валютний фонд, наприклад, може не погодитись з успішністю змін в Україні. Власне, безвізовий режим не є константою. Він може швидко припинитись, якщо українці не дотримуватимуться певних правил. Масові їх порушення, пересування нелегальних гастарбайтерів – все це може додати клопоту країні. Але все ж таки президент сподівається, що найближчим часом Рада Євросоюзу поставить крапку у багаторічному питанні надання громадянам нашої країни можливості вільно пересуватись Європою. Тепер слово за Радою Європейського Союзу. Її позитивного рішення ми очікуємо найближчими тижнями. В постійному контакті з лідерами європейських країн працюю над тим, щоб це сталося якнайшвидше. Тож, безвізовий режим має бути запроваджений на початку літа, а відповідні служби вже завалені замовленнями на отримання біометричних паспортів. Аби прокоментувати цей сюжет, ми запросили політтехнолога Андрія Острєва. І зараз наш гість вже в студії. Доброго вечора, Андрій. Андрій, власне, у мене таке питання. Ми подивилися в матеріалі, що Україна нарешті отримала безвізовий режим. Але чи така вже це веселка? Чи є підводні камені? Ну, смотрите, давайте чітко розуміти, що все-таки ратифіцировано, як це взагалі все скажеться. Ну, грубо говоря, нам відмінили, по большому счету, посещення посольства. Всі остальные требования остались те же самыми. Есть
Европейский кодекс, Европейский таможенный кодекс, который гласит о том, что в любом случае действуют ограничения, там, ну, определенные ограничения на пересечении европейской границы. И, собственно говоря, мы, ну, не получили такой какой-то преференции жить в Европе. То есть то же самое у нас действует ограничение в 90 дней, пребывание на каждые 180 и так далее. То есть сказать о том, что это, ну, серьезный прорыв, ну, бесспорно, это хороший шаг. Это бесспорно, ну, скажем так, больше простимулирует людей, ну, как минимум, посетить Европу, те, кого раньше, например, ну, удручало там, вот, получение этих так называемых в шенгенских центрах этих мультивиз, или посещение каких-нибудь консульств для виз. Почему? Потому что, ну, скажем, во-первых, они расположены чаще всего там, ну, в больших городах, таких как там, Киев, Одесса, Днепропетровск, и, собственно говоря, людям приходилось волей-неволей ездить в эти города. То есть это, ну, определенные трудности вызывало. Ну, то есть улучшилось, грубо говоря, то, что ты можешь оформить биометрический паспорт у себя в паспортном столе и по этому паспорту выехать в Европу. Но при этом работы, при этом, ну, кто рассчитывал на то, что, и кто ратует на то, что у нас сейчас начнется массовая трудовая миграция, ничего подобного не начнется, потому что для того, чтобы трудоустраиваться, нужно в любом случае официальное оформление, трудовая, рабочая виза на работу, то есть паспорт не дает такой возможности приехать и работать в Евросоюзе. То есть это просто... Мы открыли для себя Европу для туризма, или Европа открыла себя? Я бы сказал, что у нас и не была закрыта Европа для туризма. Я бы так сказал, если все-таки Украина будет продолжать двигаться тем путем, ну, так, геополитическим путем, выбирая вектор проевропейский, то это весомый шаг. Собственно говоря, то есть это как бы мы становимся единой семьей, как вот в сюжете было заявил президент о том, что мы как бы становимся единой европейской семьей. Собственно говоря, впереди еще очень много... Действительно ли нас так ждут в Европе, как нам хотелось бы? Вы знаете, насчет того, что ждут или не ждут, ну, это не совсем, конечно, касается безвиза, но если посмотреть геополитически на этот вопрос, то, собственно говоря, мы стратегически важны для Европы. Стратегически важны в каком ключе? Потому что мы все-таки территориально находимся в Европе. И, соответственно, Европа сама, да, ну, и США включительно, и США со своей стороны очень заинтересованы в том, чтобы в Европе был мир и спокойствие. И, соответственно, поскольку Россия показала себя сейчас как, ну, не совсем адекватным партнером с выполнением своих каких-то мировых договоренностей, плюс очень громкими заявлениями об использовании оружия, то есть это, скажем, малопредсказуемый партнер для Европы. И, соответственно, потерять из своей орбиты Украину, очень большую по территории, ну, сравнительно с европейскими странами, это будет большой промах. То есть эти шаги, они в принципе закономерны и будут продолжаться. То, что по поводу того, что ждут или не ждут, ну, если посмотреть в историю Евросоюза, всегда было такое государство, которая только входила в Европу. Сначала это была Болгария, потом это была Молдавия и так далее. То есть государство, которое постепенно вливается в Европу. Отсюда, естественно, ну, из этих государств вымывались мозги, трудовые резервы вымывались. И, собственно говоря, потом уже, когда государство приобретало, ну, скажем так, более цивилизованный вид, туда начинали возвращаться. Вот, к слову сказать... Месяц назад где-то в программе «В деталях» у нас гость был начальник управления молодежной политики Вильнюса. И вот Вильнюс уже сколько лет, грубо говоря, в Европе, и они вот сейчас очень сильно озаботились тем, чтобы назад возвращать молодежь, потому что молодежь оставалась в Европе. То есть это такой путь, который, ну, проходили уже не одна страна, скажем. Еще один вопрос. То есть вы действительно считаете, что Украина вот буквально на пороге вступления в Евросоюз? Нет, ну, конечно. Нет, конечно, мне так кажется. Нет, да? Ну, то есть со стороны Евросоюза это такой себе реверанс в сторону Украины? Ну да, скорее обозначили свое видение, да, свое видение относительно Украины. Ну, собственно говоря, чего греха таить, вот евро-революция, так как ее сейчас некоторые называют, да, Евромайдан.
это действительно как бы определяющий вектор движения страны. Был, ну, вот, собственно говоря, и Европа как, каким-то образом должна стимулировать продолжение этого движения в этом векторе. А впереди еще очень сложный процесс, связанный с законодательством, с судовой властью, с правоохранительными органами. То есть мы еще очень много должны дел совершить для того, чтобы стать членом ЕС. Ну що ж, поки ми з вами не прощаємось, не ставимо крапку в нашій розмові, з Андрієм Острівом ми не прощаємось, трохи пізніше ми знову зустрінемось з ним в цій студії. А зараз калейдоскоп, якому коротка розповідь про події тижня, що минає, і події ці стосуються саме Миколаєва. Понеділок, 3 квітня. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» вважають, що працюють у незадовільних умовах. Люди вийшли на страйк з бажанням налаштувати діалог із дирекцією підприємства. Представники автотранспортного цеху та слюсарі каналізаційних і водопровідних систем зранку зібрались під вікнами керівництва водоканалу. Вже втретє миколаївські козаки зустрілися, аби позмагатись між командами козацького осередку з Корабельного району Миколаєва, Нового Бугу та військовослужбовцями, щоб встановити, хто ж найспритніший та найсильніший. Всього за символ козацької влади булаву пірнач змагалися 4 команди. Відкритий Кубок Півдня України 2017 з бодібілдингу та фітнесу відбувся в обласному палаці культури. Спортсмени не лише показали гарну фізичну підготовку, а й допомогли коштами в боротьбі з хворобою 13-річній Карині Драгомирові. Миколаїв стає майданчиком для подібного турніру вже вдруге. Понад 120 учасників, жінки та чоловіки з усього регіону змагаються в 11 категоріях за Кубок Півдня України. Вівторок, 4 квітня. Доля одного з миколаївських підприємств обговорювалась на засіданні круглого столу про наслідки приватизації миколаївського глиноземного заводу та повноту виконання покупцем інвестиційних зобов'язань. Актуальним це питання є в спектрі подій на сході України. Учасники круглого столу, серед яких і голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко, зауважували на порушеннях приватизаційних процесів заводу. З офіційним візитом до міста прибула надзвичайний повноважний посол Франції в Україні Ізабель Дюмон. На зустрічі з міським головою Олександром Сінкевичем особливу увагу приділили обговоренню кількості реклами у межах міста та новому проєкту з її розміщення. Також обидві сторони поділились власним досвідом з розвитку бізнесу. Відтепер Миколаївський клуб директорів є дійсним членом Німецько-Української промислово-торговельної палати. Це стало головною темою чергового засідання клубу, яке відбулось 4 квітня. Голова Ради організації роботодавців Миколаївський клуб директорів Валентин Більський зазначив, що це відкриває нові можливості для членів клубу. Середа, 5 квітня. Як спростити процедуру експорту в рамках угоди про асоціацію між Україною та ЄС? Відповідь на це запитання миколаївські бізнесмени отримали під час засідання круглого столу. Більшість місцевих підприємців вже мають досвід виходу на зовнішні ринки. Але запитань до експертів у них не менше. Тим більше, що ратифікація угоди з ЄС принесла певні зміни в законодавстві. У Миколаєві на базі Корабельної райдержадміністрації відбулася нарада з представниками УСББ та головами підприємств, які обслуговують житловий фонд міської комунальної власності. З переходом від ЖЕКів до об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, жителі висоток взяли на себе відповідальність за територію поруч з їх будинками, в тому числі за пожежну безпеку. Четвер, 6 квітня. Триває всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Аби допомогти дітям з вадами зору, колектив Інституту післядипломної освіти та учні спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату організували доброчинний концерт та ярмарок. Миколаївська літературна скарбниця поповнилась новим твором. В обласній бібліотеці для юнацтва відбулась презентація книги Людмили та Валерія Старовойт «Вічне дерево роду». До написання книги Людмилу Старовойт спонукала її старша онука Катерина. Саме вона звернула увагу дорослих на проблему збереження пам'яті роду. П'ятниця, 7 квітня. Танки, артилерія та військова авіація. На полігоні Широкилан відбувся завершальний етап навчання та злагодження військ оперативного командування «Південь». Це була практична фаза з бойовою стрільбою та за підтримки армійської авіації. Навчання проводились для окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України. На базі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відбулась друга науково-практична конференція «Антропоцентрична скерованість сучасної наукової лінгвістики».
лінгвістичної парадигми. Організувала конференцію кафедра загальної та прикладної лінгвістики. Участь у конференції взяли студенти та молоді вчені з різних міст України – Рівного, Луцька, Луганська та Харкова тощо. Субота, 8 квітня. Що відбувається за лаштунками миколаївських медіа? Саме на це запитання спробували відповісти учасники круглого столу, який відбувся у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Організатори круглого столу – активісти Всеукраїнської громадської організації «Соціал-демократична платформа». Особливі діти Миколаєва – реалії життя. Під такою назвою в Миколаївському кризовому медіа-центрі відбувся брифінг за участі волонтерських громадських організацій, батьків та представників Департаменту соціального захисту міста. І далі ще одна рубрика, яка стала традиційною. Ми розкажемо про кількість і якість звернень до голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. Гаряча лінія керівника області почала працювати відносно нещодавно, і кількість звернень на неї невпинно зростає. За місяць з 3 березня по 6 квітня на гарячу лінію голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка надійшло 1228 дзвінків. З них 1067 – звернення фізичних осіб, 154 – анонімні повідомлення, 5 – звернення юросіб і ще 2 – громадських організацій. У 730 випадках була потрібна консультація, 320 звернень – оперативно вирішені, ще 178 зараз знаходяться на контролі. У розподілі дзвінків по кластерам враховувались тільки неанонімні звернення. Найбільше їх число було отримано від жителів міста Миколаєва – 488 дзвінків, 45%. Ще 12% склали звернення мешканців міст обласного значення – 133. Решта – 453, 43% – надійшли з різних районів області. Основними темами звернень були господарські питання, комунальні послуги, соцзахист і інфраструктура – 23, 13, 10 і 10% відповідно. Спільно ці теми посідають 56% від загального числа. Найбільше звернень надійшло з Первомайського, Вітовського, Братського, Веселинівського та Думанівського районів. Основними темами по Первомайському стали комунальні послуги та земельні питання. У Вітовському районі говорили про перевезення та інфраструктуру, у Братському – актуальні комунальні послуги, у Веселинівському – земельні питання. Серед звернень по Думанівському району представлені різноманітні тематики, чітко виражені акценти відсутні. Кількість звернень по великих містах області розраховувалась як кількість дзвінків на 10 тисяч чоловік населення міста. Найбільше дзвінків надійшло з міста Первомайська – 13,6. За ним йде Очаків – 11,4 дзвінків на 10 тисяч населення. З Миколаєва надійшло у середньому 9,9 дзвінків. Замикають список Вознесенськ і Южноукраїнськ по 4,3 і 2,8 дзвінків на 10 тисяч населення відповідно. Цього тижня завершила 17-та чергова сесія Миколаївської міської ради. Друге пленарне засідання було жвавішим, ніж попереднє. Депутати нарешті згадали, що сесія земельна, і розглянули 28 питань, що стосуються виділення земельних ділянок. За перебігом подій у залі спостерігала і наша знімальна група. Темп роботи задав міський голова. Він нагадав, що ця сесія і так затягнулась. Але півтори години на обговорення порядку денного та виступи депутати таки витратили. Зокрема, депутат Ростислав Філєвський нагадав міському голові про його обов'язок щорічно звітувати перед громадою. Це стосується і структурних підрозділів міськвиконкому. Надати протокольне доручення начальнику Центру надання адміністративних послуг щодо підготовки звіту за роботу Центру надання адміністративних послуг за 2016 рік та перший квартал 2017 року з визначенням відповідних напрямків, проблемних питань та шляхів їх вирішення. Можливо, ми не надаємо належної уваги і людям ще щось потрібно, адже додали кількість людей, а не змінилася і навіть погіршилася якість надання цих послуг. Я надаю протокольне доручення з вище згаданого питання депутатам Філєвським, начальнику Центру надання адміністративних послуг. Прошу підготуватися і до наступної сесії надати дану вичерпну інформацію, виступити з трибуни.
Серед уточнень, внесених до порядку денного, доля управління містобудування і архітектури. Його планувалось ліквідувати, а замість створити профільний департамент. Але, на думку мера, управління потрібно не ліквідовувати, а реформувати. На сьогоднішній день в процесі ліквідації у нас виникли деякі там проблеми і з архівами, з фінансами, які виділені ці на управління. І це може реально затормозити роботу цього управління, тому було прийнято рішення не ліквідувати і створювати нове, а реформувати. Деякі депутати з ним не погодились. Просто реформувати управління в департамент – це не вихід. Кардинальних і, головне, позитивних змін, на їхню думку, тоді не відбудеться. Це те, що ми з вами утверждали в структурі, потім нахрапом голосували, а потім куча змін, які давали депутатські комісії, не були враховані. А це глобальна взагалі ошибка. І потрібно не тихонечко вносити правки і дуже швидко, а розбиратися, чому ці ошибки допущені. Кожен містянин може висловити своє ставлення до цього управління. Як воно працює, яка якість роботи, яка вдоволеність містянами роботою цього управління. Чому у нас стільки будок, чому у нас стільки самовільних забудов і так далі, тому подібне. Порушили й питання центру адміністративних послуг. Тут дилема. Центр на папері ліквідовано, а в реалії він працює. По факту на сьогодні у нас существує центр адмінуслуг, однак формально його не существує. По суті, все, що зараз там відбувається, к сожалению, незаконно. Міський голова пообіцяв, що на наступній сесії на цьому питанні буде поставлено крапку. До порядку денного в розділі «Різне» було внесено питання, що стосувалось мораторію на встановлення побудинкових газових лічильників. Не дивлячись на заборону, їх таки встановлюють. Крім того, на тлі останніх подій, спочатку ухвалою, а потім відміною абонплати на газ, депутати порушили питання повернення у власність громади міста газових мереж. Але так швидко це не вирішиться. Прошу доручити виконавчому комітету Миколаївської міської ради розглянути можливість про повернення газових мереж територіальної громаді міста Миколаєва, в якому визначити загальну протяжність зовнішніх мереж газопостачання та допобіжних споруд і обладнання, що підлягає поверненню територіальної громаді міста Миколаєва. Тут поки можливе протокольне доручення. Прошу вивчити це питання, надати, підготувати вичерпну відповідь. Насправді, я думаю, що це займе дуже великий час, підготовка стосовно цих всіх мереж, земельних ділянок, які займають ці мережі. І думаю, що якраз створенням цієї групи займеться Микритич Самвелович. Основні питання порядку денного розглянули доволі швидко. Розпочали з угоди мерів. Проєкт Євросоюзу об'єднує мерів європейських країн з питання зменшення викидів СО2 в атмосферу. Однак, хоч питання пройшло всі комісії, депутати зауважили, що його положення не відповідають діючому законодавству. Зокрема, на приєднання до проєкту не потрібна згода сесії. Це може вирішити безпосередньо міський голова. Це вимоги Європейського Союзу, вимоги Європейської комісії. Там приймається представниками територіальної громади. Тобто не мер приймає це рішення, представники територіальної громади, це є депутати. І там не підписує один мер. Вони перенесли, не адаптувавши цю угоду до наших реалій. Коли ви розробите план дій сталого енергетичного розвитку, це ваша стратегія енергетична. Повинні голосувати депутати, да, за неї. І все рівно за цю ініціативу, чи коли, дивіться, коли міський голова підписує форму приєднання до угоди мерів, там є у вас форма, він зобов'язується розробити план дій сталого енергетичного розвитку до 30-го року, за 2 роки, да? Після підписанта. І в даній ситуації, це питання я з вами зрозуміла, в Україні от воно так пішло. Однак після нетривалих суперечок ухвалили компромісне рішення і питання підтримали. Як на диво, жвавого обговорень навколо земельних питань майже не було. Але й голосували депутати не дуже активно. Через це 11 з 28 земельних питань підтримки у народних обранців не знайшли. Зняли з розгляду кілька питань і не допустили встановлення ще одного ларька. Пожвалились народні обранці, коли почали розглядати розділ «Різне». Зокрема, депутат Тетяна Суслова навела факт нерівномірного розподілу грошей серед округів. При подготовке отчета на своем округе я ознакомилась с тем, какие же
объекты из тех, которые я хотела, чтобы были выполнены в 2017 году на моем округе, по поводу которых я передала соответствующие документы в соответствующие службы городского совета, ни один из них не был включен в выполнение работ на 2017 год. Міський голова заспокоїв депутата і пояснив, що рівномірного розподілу коштів на округи не буде. Вони розподіляються не за округами, а на ті чи інші об'єкти. Розглянули на сесії звіти кількох контрольних тимчасових комісій. Олена Міщенко, Руслан Іванов для щотижневика «Крапки над І». В Миколаєві патріоти відзначили третю річницю розгону проросійського табору з центральної площі міста. Мирною ходою пройшли до пам'ятника героям Небесної Сотні. Будемо так. Бажаючи виступити, ми не повторили тепер уже трагічну долю. Ви були той спосіб, який розуміє, яка нагло ще стояла, і тоді вони не прибули. І ці три роки миру. Традиційно, я думаю, що ми завершимо це все місяцем, всім. Ми повертаємось до розмови з політтехнологом Андрієм Острівом. І зараз, як ви розумієте, тема буде Майдан та так званий антимайдан. Андрій, ну ми всі пам'ятаємо 14-й рік, ми всі пам'ятаємо всі події, які відбувалися там на площі. В принципі, якщо так дивитись, в Миколаєві могла статись така сама ситуація, як і в Донецькій та Луганській областях. Але не сталося. Чому? І, власне, якщо ми вас представляємо як політтехнолога, то що це за технології такі? Ну, смотрите, я очень сомневаюсь в том, что сценарий в Николаеве был возможен такой сценарий. Ну, теоретически могло быть все. Даже теоретически это навряд ли. Почему? Потому что ну, для того, чтобы произошел, грубо говоря, донецкий сценарий, будем его так называть, да, нужно сильно наэлектризовать общество с помощью пропаганды. В Николаеве этого не было. То есть, ну, как таковая пропагандная машина включена не была. Кроме того, вы не забывайте, что все-таки Донецк, Луганск – это приграничные территории. То есть, собственно говоря, там через границу пешком ходят, если в этом есть необходимость. Да? Это первый момент. Что касается технологий, ну, ни для кого не секрет, что сегодня собрать митинг, собрать какое-нибудь там, восстание, ну, такое псевдовосстание под мэрией, например, это ну, достаточно вменяемые деньги. И, собственно говоря, ну, наверное, за всю историю Украины каждый либо столкнулся, либо слышал, либо видел, как на подобные сборища собираются люди. Но нужно понимать, что если Майдан это было идеологическое, ну, вот, то есть люди собрались идеологически, да, да, идеологически именно, то когда проплаченный митинг, ну. За деньги, в принципе, голову свою никто подставлять не будет. Поэтому антимайдан это сугубо это коммерческий проект. Если говорить о Майдане, это революция. Ну, фактически революция. Ну, многие очень спорят, была это революция или нет, но это ну, оставим уже потом, разбираться потомкам. Ну и для чего нужен был коммерческий проект? И почему он настолько непродолжительно просуществовал? Если мы говорим о коммерции, можно было бы вкладывать деньги дальше, расшатывать ситуацию?
ну, обычно, скажем, я не могу там сейчас говорить за идеологов этого антимайдана, но обычно это выглядит все таким образом. Если проект получает поддержку, то есть вызывает резонанс, в этом случае есть смысл его продолжать. Если резонанса нет, переходят в такой так называемый осадный способ ведения войны, где постепенно начинают там, вот, ну, вести такую скрытую пропаганду или скрытую джинсу, вот как можно так сказать. То есть попытка, скажем, создать иллюзию народного антимайдана на платной основе, она просто провалилась, и, ну, не было смысла это никоим образом этого поддерживать. То есть даже, ну, это выкинутые деньги. Ну, там наверняка были люди, которые точно так же приходили за велением сердца. Но их было гораздо меньше. То есть получается, что Николаевская клоунада не впечатлила спонсоров? И вся эта лавочка прикрылась после того, как разогнали? Скорее всего, да. Ну, мне очень сложно судить. Я действительно не знаю, там, кто за этим стоит. Но если, скажем, смотреть, просто анализировать факты, то могу сказать, что действительно какие-то деньги выделились. Либо возможен вариант, что был перекрыт финансовый поток своевременно. Возможен вариант, что действительно увидели бессмысленность происходящего. Потому что, собственно говоря, если там Донецк-Луганск, это вооруженные люди, которые уже, ну, там, штурмовали СБУ, там, ну, и другие административные здания, то здесь кто мог это делать, даже за деньги. Кроме того, наличие, ну, для завершения такой стадии нужно оружие, в конце концов, специально подготовленные люди, эти, как их в России назвали, вежливые зеленые человечки. То есть у нас-то их не было. То есть было народное, ну, как бы псевдонародная такая подвижка, а вдруг пройдет. Ну, не прошло, слава богу. Закономерным ли был тот способ и те действия, которыми в результате весь этот, простите, антимайдан был разогнан? То есть, ну, это, конечно, было ожидаемо? Конечно. Именно вот таким вот образом? Или, конечно, бы там, конечно, потанцевали еще возле памятника и сами бы разошлись, потому что финансирование перекрыто? Тут вопрос в другом. Скорее, идеологические майдановцы, они не могли допустить нарушение идеологии. Вот знаете, если против всех, кто не с нами, тот против нас, вот тут вот этот принцип очень хорошо работает, он работал всегда. И, собственно говоря, те люди, которые разгоняли этот антимайдан, да, они, собственно, это делали не потому, что там, ну, скажем, как мне кажется, не потому, что это там могло привести к каким-то последствиям. Это было яркое выражение идеологии. Идеологии сквозь призму тех событий, которые прошли в Украине. Это и смерть Небесной Сотни и так далее. То есть это же все-таки кровь людей. И, ну, это не могло пройти, ну, скажем так, ровно и безнаказанно. Ну що ж, пане Андрію, я дякую за те, що завітали до студії. Я дякую за цікаві коментарі. Я так думаю, що в майбутньому ми будемо співпрацювати і далі в цій студії, тому спасибо що тем в Україні, в Миколаєві достатньо, аби послухати цікаві коментарі. Я дякую вам, на все добре. Ну, а ми продовжуємо. Тож, як ми казали, у п'ятницю, 7 квітня, Миколаїв відзначив річницю розгону так званого антимайдану. Як це було? Ми пропонуємо подивитися в наступному матеріалі, як це було 3 роки тому. Коли стало зрозуміло, що антимайданівці проігнорували ці вимоги, розпочалися масові сутички. Спочатку билися в рукопашну, та невдовзі в хід пішли металеві уламки, феєрверки і травматична зброя. Міліція намагалася втрутитися і розборонити сторони, та успіхом ці спроби не увінчалися. Велика чисельна перевага була за майданівцями, тому намети невдовзі були знесені. В результаті боїв постраждало 15 людей, 11 з яких були госпіталізовані з переломами, контузіями та пораненнями від травматичних пістолетів. Після сутичок 14 осіб затримали правоохоронці. Власне, ще невеличкий коментар до попереднього матеріалу. Як сказав один із місцевих посадовців, 7 квітня 2014 року можна назвати другим днем визволення Миколаєва. Будемо сподіватися, що і надалі наше місто уникне подібних випробувань. А така єдність між миколаївцями буде постійною. Втім, наш наступний матеріал зовсім не про єдність. В бізнес-центрі Олександрівській відбулася зустріч керівників громадських організацій Заводська районна організація ветеранів Афганістану УСВА міста Миколаєва, Всеукраїнської асоціації ветеранів Афганістану і АТО та Миколаївського осередку ГУ «Держава» з представниками засобів масової інформації.
Основною темою став розкол руху ветеранів-інтернаціоналістів на Миколаївщині. Зі слів Олега Кричуна, останнім часом керівництвом обласної спілки афганців ведеться робота, спрямована на розкол ветеранського руху на Миколаївщині. Розкол пройшов, будемо говорити, одразу так скажу, не по нашій вині, ібо ми, наші дві організації, Заводська і обласна ветеранів, асоціація ветеранів Афганістану, всіми силами старались дружити і совместно проводити мероприятия з Українським Союзом ветеранів Афганістану. Причиною стало нещодавне рішення правління Миколаївської обласної спілки ветеранів-інтернаціоналістів про виключення з організації 4 осіб. Ми спробували дізнатися у голови обласної спілки ветеранів, на якій підставі було прийнято це рішення. За нарушення нашого уставу. Вони состояли в альтернативній організації, яка називається Всеукраїнська асоціація ветеранів Афганістану, яка по відношенню к Українському Союзу ветеранів Афганістану є альтернативною. І, як ми вважаємо, вона працює не на благо афганців, а на своє собственне благо. Свої якісь собственні питання вони вирішують. І мені подобається наш вид діяльності, наша активна позиція по зберігу миру в стране, в регионе, патриотическое воспитание молодежи, о том, что мы деньги, которые проходят не через нас, а рядом с нами, мы которые помогаем правильно распределить и это, не проходят через них. Нет, никаких финансовых связей между областными, районными, городскими организациями нет абсолютно. Никогда этого не было, и сейчас этого нет, и не будет в будущем. До речі, Миколаївська обласна спілка воїнів-інтернаціоналістів фінансується з обласного бюджету. Плюс спонсорська допомога. Учасники прес-конференції розповіли і про нещодавно створене громадське формування. Саме страшне в тому, що вони говорять сьогодні, декларують одне, а роблять друге. Продолжая тему о двойных днях, я хочу сказать о том, что было создано недавно у них в прошлом году громадское формирование. Выпил юг, я название не помню. При создании этого громадского формирования используются элементы конспирации. В чем они заключаются? В том, что разбиваются люди на пятерки и создается схема оповещения, прикрыта красивыми идеями. Охрана общественного порядка. Вам это ничто не напоминает? Напоминает. Стальной шлем. Звичайно, ми спитали і про це громадське формування у голови обласної спілки афганців. Да, создано официально «Вымпел Юг», оно зарегистрировано, это не какое-то тайное общество. Туда входят афганцы, бывшие работники милиции, они охраняют наши мероприятия. Ситуація складна і неоднозначна. Обидві сторони конфлікту впевнені у своїй правоті. А наслідком протистояння буде лише розкол організації. Це означає, у когось в цьому є інтерес. Денис Костенко, Руслан Іванов, крапки над «і». Підвищення якості освіти чи економія районного бюджету? Діти чи гроші? Що насправді хвилює посадовців Миколаївського району? Це намагалися з'ясувати наші кореспонденти. Цього тижня у Миколаївському районі вирішувалась доля одразу двох шкіл – Петрово-Солоницької та Петрівської. Обидві малокомплектні. В обох навчаються діти з 1 по 9 класи. І рівень обох управління освіти райдержадміністрації мало намір понизити з 1-2 ступеню до 1-го, тобто залишити в школах тільки учнів початку. Класів. Усіх інших перевести до шкіл у сусідніх селах. Рішення мали прийняти депутати райради, але на заваді встали батьки. Чи підтримали їх депутати? Дивимось далі. Ми підемо на крайні. Ми будемо і прокуратуру, ми до президента дійдемо. Підемо, перекриємо. Наступний наш крок, перекроємо трасу. Це так мешканці Петрівки готові боротися за свою сільську школу, в якій навчаються їхні діти. Тиждень тому вони дізналися, що районна рада за ініціативи Миколаївської райдержадміністрації розглядає питання щодо пониження рівня їхньої школи. Зараз навчальний заклад має 1-2 ступінь акредитації, що дозволяє навчати тут дітей з 1 по 9 класи. Якщо рівень понизять до 1 ступеню, тут залишиться лише початкова школа. Та батьки впевнені, таке пониження – це перший крок взагалі до закриття навчального закладу. Ми схвильовані тим, що нашу школу спочатку пропонують знизити до 1 ступеня, школа потім автоматично закривається. Олена Козакова – мати учениці 2 класу. Її донька має серйозні проблеми зі здоров'ям, тож необхідність возити дівчинку до школи у сусіднє село може стати великою проблемою, каже жінка.
Буває такі моменти, ну, у неї може бути приступ кашля, тому що це все зв'язано і з льогочною. Хвороба взагалі називається муковісцидоз. Там і льогочна система, у неї може бути приступ кашля. Тут вчителька позвонила, я сюди прибігла, 2 хвилини я на місці. Олену підтримує більшість батьків. Кажуть, школа у них гарна і приводити дітей до іншої не бажають. Моїй дитині тут добре, розумієте? За нею тут уход, за нею доглядають, за нею я безпечна, що все, якщо навіть щось з дитиною буде не так, їй допоможуть. Тут дуже хороші вчителі, тому що у мене дитина лише плаче, вона не хоче тут ходити. В районній адміністрації переконують, ні про яке закриття школи не йдеться. А от рівень дійсно хотіли понизити, бо школа, кажуть, малокомплектна, в класах навчається по 5-7 учнів, 9-го класу взагалі немає. В школі не вистачає обладнання, немає комп'ютерного класу, і все це негативно впливає, в першу чергу, на якість навчання. На жаль, у школах з малою наповнюваністю учнів вчителі не мають повного навантаження з одного предмету. Тому і викладають навчальні предмети. Один фахівець може викладати 2, 3, 4, 5, а то й 6 предметів. Працюючи над підвищенням якості освіти, ми відшукуємо шляхи, яким же чином можна цю якість освіти піднімати. В Петрівській школі учнів дійсно небагато – лише 70 на 8 класів. Але якщо в середніх класах по 5-6 дітей, то наповненість молодших класів більша – від 11 до 14 учнів. Тож і батьки, і педагоги впевнені – у їхньої школи є майбутнє. На наступний навчальний рік планують набрати вже 18 першачків. Закінчується навчальний рік, починається новий навчальний рік, де вже 5 клас, 13 учнів, поповнює нашу старшу школу. І далі буде, ті вибувають менша кількість, а прибуває більша кількість. Вибуває менша, а прибуває більша з кожним роком. Біда цей час, цей рік, але не зменшується за рахунок того, що початківців мало йде, а навпаки, збільшується за рахунок того, що початківців більше. Вони витісняють оцю малу кількість. Директорка каже, лише 2 роки тому зробили тут ремонт. Діти навчаються в комфортних умовах. Як могли, облаштували спортивну залу. Зараз малеча саме готується тут до свята останнього дзвоника. Наша школа дуже чудова. Тому що тут весело. А це вже Зеленоярська школа, і звідти дуже добре видно село Петрівка, тут до нього, як до сусідньої вулиці, можливо, метрів 500 чи максимум 800. Саме до цієї школи очільники Миколаївського району і хочуть перевести учнів середніх класів з Петрівки. Розташована поруч, шкільний автобус для підвозу дітей є. Школа велика, має 3-й рівень акредитації, тобто діти можуть тут навчатися не до 9-го, а до 11-го класу. Втім, в класах тут теж менше, ніж по 10 учнів, тож якщо сюди прийдуть петрівські школярі, буде забезпечене повноцінне наповнення. У нас є, ну, скажімо так, більшість відсоток всього того, що потрібно, для того, щоб дійсно дати повну освіту для наших випускників. Це і кабінети оснащені, є актова зала для відпочинку, для проведення позашкільних заходів, позаурочних заходів. Є 2 спортмайданчики, є прекрасна актова зала. Комп'ютерних 2 класи є. Та справа не тільки в якості освіти. Головна проблема – нестача коштів в районному бюджеті. Тому під загрозою пониження ступеня опинилася не тільки Петрівська, а ще й Петрово-Солонийська школа. Теж 1-2 ступеню, теж з малою наповненістю, до того ж у жахливому матеріальному стані. У середу, 5 квітня, питання про долю цих шкіл винесли на розгляд депутатської комісії з питань освіти Миколаївської райради. Начальник фінансового управління району Володимир Свічинський наголосив, що тільки на утримання Петрівської та Зеленоярської шкіл їм потрібно на рік 1 мільйон 121 тисячу гривень. Втім, район має змогу виділити лише близько 500 тисяч, а це усього 44% від потреби. Значить, таким чином у нас виходить дисбаланс по цій території. Який? 1 120 000 мінус наших 500, виходить 623 тисячі гривень, просто не вистачає нам на ці 2 школи. Та батьків, які теж прийшли на засідання комісії, ніякі доводи не переконують. Завітки передали райдержадміністрації. Вони писали, малювали і просили.
Хочете зберегти школи – допомагайте, кажуть у райдержадміністрації. І звернулися з таким проханням до сільських голів. Ті погодились. Кір'яківська сільрада змогла виділити на свої дві школи 800 тисяч гривень. А от у Петрівці знайшли лише 250 при потребі у 625 тисяч. Цього вистачить лише до початку нового навчального року. Але депутатська комісія підтримала батьків і майже одностайно проголосувала за те, щоб школи працювали у звичному режимі. Батьки такою підтримкою задоволені. Всі одноголосно нас підтримали. За це ми дуже їм вдячні. Це маленька перший шаг маленької нашої перемоги. А от голову райдержадміністрації таке рішення не влаштовує. На жаль, депутати цю пропозицію не підтримали. Але я вважаю, що ми цими такими рішеннями, це не популярні рішення, тому депутатський корпус не хоче на себе брати відповідальність. Але цими рішеннями ми не даємо можливість дитині, в першу чергу, розвиватися і мати якісну освіту. Алла Воробйова впевнена, це лише відтермінування і затягування проблеми. Адже до кінця року коштів все одно не вистачить. І їм доведеться знову повернутися до цього питання. Ірина Заїка, Андрій Заворотній, Богдан Іванов. Спеціально для «Крапок над І». Свято творчості та юності. У Воскресенській об'єднаній територіальній громаді стартував перший етап щорічного фестивалю дитячої, юнацької та молодіжної творчості «Золотий паросток». Цьогорічний фестиваль «Золотий паросток 2017» вразив своєю масовістю. За приблизними підрахунками, в ньому беруть участь понад 1000 дітей. Вражає, що авантюрний задум трирічної давнини переріс у великий проект. Це дуже добре, що є людина, яка проявила ініціативу і вкладає свою душу, своє життя, свій час, свої кошти в розвиток культури на селі. Я вважаю, що це дуже потужний і важливий захід, тому що якщо в селах будуть відбуватися такі заходи, то буде життя, буде якийсь розвиток, люди не будуть їхати, 100% молоді не буде виїжджати в місто. Село буде жити і буде годувати нас смачними, екологічно чистими продуктами. Емоції сьогодні нас переповнить не тільки мене, бачачи всіх діточок, які прийшли брати участь в нашому заході такому. Дуже-дуже-дуже я щиро вдячний Надії Валеріївні за це свято, яке вона організовує саме на базі Воскресенської селищної ради. Саме тут, у місцевому палаці культури, стартував перший етап відбіркового туру. Програма фестивального дня насичена. 78 номерів, в яких беруть участь понад 3,5 сотень дітлахів. Емоції, звичайно, дуже позитивні, тому що розпочинати завжди цікаво. І дуже рада бачити таку велику кількість глядачів, учасників, що дітям є можливість прийняти участь у гарному заході, показати свої таланти, бо не всі діти мають таку можливість. Цьогорічні члени журі – працівники культури з багаторічним досвідом. Одна з них – хореограф Юлія Любецька – була у витоків створення «Золотого паростку». Саме вона разом з Надією Івановою ініціювали та організували фестиваль. Действительно, это достижение и наше, это достижение коллективов, которые участвуют. Мы их растим. И осознание того, что ты принимаешь в этом участие, что ты как-то где-то помогаешь, что ты можешь это сделать, это прекрасно. Наверное, действительно, как человек, который человек культуры, человек, живущий культурой, для меня это важно, для меня это очень радостно. Після офіційної церемонії відкриття та привітань почесних гостей першою на сцену вийшла Наталя Дяченко з Пересадівки. Минулого року дівчина здобула гран-прі фестивалю. Так як цьогоріч за правилами не може брати участь, Наталя вирішила підтримати учасників. Не хвилюватись. І ще старатись. Йти до своєї цілі. Всі учасники молодці, всі сильні. Бажаю їм успіхів. Відбірковий тур першого етапу наразі закінчено. Наступні два відбудуться в селах Шевченкове та Первомайське. Катерина Лисюк, Юрій Руденко для щотижневика «Крапки над І». І у нас в студії ініціатор проведення цього фестивалю Надія Іванова, депутат обласної ради, директор агрофірми «Золотий колос». Доброго вечора, пані Надія. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, навіщо
вам такий клопіт? Навіщо вам такий фестиваль, який, наскільки я розумію, вже з року в рік стає масштабнішим, більше дітей в ньому беруть участь? Наскільки вам цікаво? Я з цього дуже радію, що він стає масштабніший, що він стає популярніший і що все більше дітей Вітовського району починають займатися творчістю, розвиваються. Бо бачу, що ті самі навіть колективи стають чисельнішими і додаються ще колективи, ті, хто хочуть і дитячі садочки, і школи загальноосвітні. Всі долучаються, позашкільне виховання, всі долучаються до того, щоб показати себе, ну не просто показати, вони готуються до цього фестивалю, це дуже приємно, це яскраво, це... Навіщо мені? Ну, він 3 роки назад починався спонтанно, бо в мене вже досить давно на підприємстві хореограф, є наш хореографічний колектив танцювальний, і керівник колективу Юля Любицька каже, що от нам би в фестивалях якихось і ще позмагатись, десь виїхати, вони виїжджають. Я кажу, давай проведемо свій. От так виникла ідея, і ми почали працювати над створенням. Перший фестиваль в нас був такий, я не скажу, що він не вдався, бо трошки більше 400 дітей по районі були учасниками. Це великий фестиваль. В другому вже майже 800 дітей. А сьогодні, судячи з того, що приблизно ми підбили заявки, то вже більше 1000 дітей має позмагатися. То він вже не один день триває? Він і так, відбіркові були кустові, цю традицію я залишаю в будинках культури великих району. І гала-концерт завжди проходить в Російському академічному театрі. Діти виїздять, ми їх вивозимо на велику сцену, і це дуже велике свято. І не настільки вони, мабуть, ждуть якихось подарунків і призів, скільки, це ті, хто займається творчістю, розуміють, що таке попасти на якусь велику, значну, легендарну сцену. Ну, власне, про мотивацію. Все ж таки вона має бути, не тільки виступ на сцені, які призи, що отримають? Кожного року я дарую дітям враження. Тобто вони в мене їздять на екскурсії, вони їздили перший рік всі до зоопарку, другий рік їздили, в залежності від вікової категорії та зайнятого місця, це був і скайпарк, це був і зоопарк наш Миколаївський, це була кінобаза відпочинку «Золота підкова» в Кандибино, і це був Очаків, одноденна екскурсія, де ми були і в музеях, де ми були на військових кораблях, які з Криму перегнали сюди. Наш воєнно-морський флот нам дуже цікаву екскурсію провели і також мали змогу побути на морі, покупатися. Ну, власне, цього року? А цього року я ще, як завжди, як і кожного року, думаю, які враження іще подарувати. Бо мені кажеться, що дитина має розвиватись, має щось іще бачити, має отримати враження. І поїздки культурними, художніми, своїми колективами, вони сплачають такий собі командний дух і бажання розвиватися далі. І тому, я думаю, вони однозначно десь поїдуть, а де поїдуть, це поки що сюрприз. Залишається інтрига. Добре, пані Надія, у нас буквально кілька секунд, коли гала-концерт, коли ми побачимо всіх цих дітей на великій сцені? 21 травня. Що ж, будемо чекати. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за розповідь. Ну, зустрінемось на гало-концерті. Дякую. Я дякую. На все добре вам. Вимушені ми прощатися. Це була вся інформація і всі зустрічі на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. На все добре.